офіційно, дистанційно. Міністерство освіти та науки оприлюднило цьогорічний графік завершення навчального року в школах. Оскільки уряд продовжив терміни українського карантину до 22 травня, на звичне навчання учні цього освітнього року не вийдуть. Навчальний рік в школах по всій країні завершується дистанційно. Календар навчання виглядатиме так. До 31 травня триватимуть заняття. До 1 липня має бути завершений навчальний рік. До 15 червня школи завершують оформлення свідоцтв і табелів. Продовж червня школи на педагогічних радах розглядають питання про переведення учнів до наступного класу. Випускники 11 класів отримують документ про здобуття освіти після завершення державної підсумкової атестації у формі ЗНО. Якщо учні 1, 8 і 10 класів не планують навчатися в іншому закладі, школи надсилають копії документів учням електронною поштою, оригінали видадуть у вересні. До того ж, для запобігання поширенню коронавірусної хвороби, МОН рекомендує утриматись від проведення масових заходів, зокрема останніх дзвоників та випускних вечорів.